що забезпечить роботу цих закладів, необхідно 1,2 мільйона трунсукрової сировини. При тій же врожайності 360 необхідно було посівки 33 тисячі гектар. Фактично в області посіяно в цьому році 19,7 тисяч гектар цукрової сировини. Значить, очікується, що буде надійде на цукрові заводи 800-820 тисяч цукрової сировини. Забезпечений цукрових 5 цукрових заводів на рівні 72%. Це в середньому, один більше, другий менше і так далі. Значить, із площ посіву 19,7 тисяч гектар, значить, 9,2 посіяли власники цукрових заводів. Це ПП «Цукровий Дагр» 3,3 тисяч гектар, це «Білий Колодязь» 3 тисячі гектар, це Сарівський завод 1000 гектар, це Новий Варовський цукровий завод 1,7 тисяч гектар, і Перухинський завод посів 200 гектар. Значить, що касається посіву по районам, найбільше посіяв це Красноярський район 4 тисячі гектар, Великобурнуцький район 3,5 тисячі гектар, Валківський район 1,6 тисяч гектар, Лозівський район 1,3 тисяч гектар, Повчанський і Коломенський райони по 1,2 тисяч гектар. Значить, найбільше надійде цукрової сировини це на Білоколодязянський цукровий завод і Новоіванівський цукровий завод Коломенського району і Білоколодязянського Повчанського району. Ну, прогнозується, що буде вироблено цукру на рівні 98-100 тисяч тонн, значить, який повністю забезпечив область цукру потреби, навіть не беручи до уваги переходячі залишки цукру, які в нас в області були на 1 вересня.